Це запис пішов. Тому дивіться, зараз я вам покажу, на чому зупинилася. Саме Софійка, це для тебе. А, так, скажи, будь ласка, бачиш мій екран? Так. Так, чудово. Дивись, зараз тобі покажу, на чому ми зупинилися. І так, у нас спочатку ми проходили дні тижня. Тобто ми проходили дні тижня за таким правилом, що є у нас планети. Наприклад, якщо це льонді, то це як планета перша до нашої планети Землі. Це Луна, Марді, Марс, Меркурді, Меркурій, Жоді, Юпітер. Юпітер, так, Вондході, Венера, Самді, це Сатурн, Дімош, від слова Дьє Бог, неділя, але якщо російського воскресіння, тобто це пов'язане з релігією. Цей запис буде, тобто цей урок, який ми проходили минулого, він буде в записі, тому ти зможеш подивитися, звичайно, усі ці моменти, які ми проходили, щоб ти це розуміла. Бач, підняла ручку, так? Я хотів сказати, так, мене не було на минулому році, там, де ви проходили вот это вот. Mm-hmm. Я вот сейчас смотрю, ну, конечно, очень похоже с итальянским, ну, особенно написано, прям очень. Воно тоже так схоже. А тобто з в італійській мові також є, якби, зв'язок з космосом, так сказати. Між... Да, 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 да. Я думала, лишається у французькій мові, тому що я читала, буду знати. Ні, там навіть, смотрите, ну тут, звісно, читається по-другому, але от смотрите. Lunedì, говориться, martedì, mercoledì, giovedì, venerdì, sabato e domenica. Обалдеть, слухайте, просто як, ну, вау, просто вау, насправді, це дуже класно, ні, я навіть не уявляла, що таке є, ну, дивись, тобі ще легше це буде вивчатися, тобто ти вже знаєш цю основу, просто потрібно її повчити трохи з французької точки зору, і повчити французькою. Добре, дивись, далі що в нас було, далі ми показували, говорили про те, що в нас є, наприклад, такий серіал Wednesday, але у Франції він називається як Mercredi. Тобто французи дуже часто перекладають серіали, і ось, наприклад, щоб ти приїхала до Франції і сказала би, о, я дивилась там Wednesday, тобі могли не усі зрозуміти, тому що в них це якби екранізація як Меркроді. Тобто Меркроді – це середа, Wednesday. Тут теж так, я говорю, ну, ви смотрели Wednesday, не така, що така? А я вспоминаю, так я говорю, Меркроді. Ось бачите, ось те, що я вам говорила, що навіть в Італії є такий момент, як у Франції, що вони можуть перекладати якийсь серіал, а потім вони не зрозуміють. Ну, тобто, ось наш, якби, наша звичайна назва цього серіалу, Wednesday, не усі зрозуміють, і також саме в Італії. Так що, можу сказати, Італія та Франція, так сказати, подружки в цьому плані, в них це дуже все схоже. Потім ми проходили тваринок, також проходили першу частину тварин, другу частину тварин, були невеликі тести, і зараз ми будемо переходити до найцікавішого, до найголовнішого. Це цифри. Я хочу сказати, що перед тим, як ми будемо займатися саме з цифрами, я хочу вам сказати, що насправді зараз у вас такий рік, що ви зможете зрозуміти саме логіку цих цифр. Тому що буває таке, що мені було потрібно вивчати ці цифри, наприклад, з дуже маленькою дитинкою, які там, наприклад, там 6 років, 7 років. Це дуже було складно пояснити, яким чином саме працює логіка цифр французької мови. Але все ж таки, через те, що ми з вами вже дорослі, мені здається, що ми зможемо з вами дуже класно з ними попрацювати, зрозуміти цю логіку, та і потім не думати, що цифри французькою мовою – це дуже складно. Бачу, що Софійка підняла ручку, будь ласка. Я хотела сказать то, что я знаю счет от 1 до 10 на французском. Молодчинка, молодчинка, чудово. А потом мы будем... Я знаю с 1 до 10. Ой, слухайте, молодчинки, тому ми зараз це все повторимо, якби, я знаю, що багато хто знає до 10, але не всі знають, як це потрібно правильно читати, тому давайте ми з вами якраз таки почнемо. Зараз я зроблю сюди ось поверх, ось, щоб мені нічого не заважало. Отже, давайте ми почнемо з найпершої цифри. Це в нас 0, це 0. Давайте разом повторимо. 0. Молодці. Так, це правильно. Ой, когось там щось стучить дуже сильно. Так. Зараз, по секундочку, я зроблю. Так, Дамік, це в тебе, да, хтось там стучить? Це, дякую, дякую. Дякую. Так, zero – це в нас 0. Я думаю, що тут підписувати нічого не потрібно, це і так зрозуміло. І так, перша цифра – це 1, це un. Un. Давайте разом повторимо. Un. Un.
Молодці. Давайте наступну прочитаємо цифру. Д. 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 Хуа. Хуа. Д. Катро. Катро. Молодці. Санк. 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 Сейс. Сет. Септ. Уит. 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 Нев. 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 Діс. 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 І так, давайте тепер все це разом прочитаємо. Ам. Ам. Де. Де. Ва. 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 Катро. Катро. Танк. Санк. Сіс. Сіс. Сет. Сет. Уіт. Уіт. Неф. Неф. Діс. Діс. Так, молодці, все дуже класно прочитали. Так, Софійко, мені тепер цікаво, чи схожі ці цифри з італійською мовою, італійською, вибачай. Вот тут уже не очень. Там uno, due. Это вот цифры именно сейчас как испанские тут уже. Воно дуже схоже. Uno, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto, nove, dieci. Слухайте, які ви тут лінгвісти? Дамір знає китайську, ти знаєш італійську, іспанську, іспанську. Ви великі молодці. Дамір... Я практично 6 язиків знаю. Вау! Вау, насправді це вау. 6 мов, це які мови? Ну, это український, українська мова, русский язык, потом англійський, іспанський, італійський, ну, вот і зараз практично, ну, французький изучаю зараз. Якщо вивчу французький, то вже 6 язиків буду знати. Так, це дуже класно, неймовірно. Вероніка, а ти скільки мов вивчаєш? По суті, це є українська, російську знаю, англійську, середню, так скажемо, і французьку учу. О, ну це дуже класно, молодчинка, молодчинка. Так, Дар'я, а ти скільки мов вивчаєш? Я вивчаю українську, знаю рускою, англійську, рускою, українську і зараз вивчаю французьку. Клас, молодці, молодці. Ну і Дамір, я пам'ятаю, що ти китайську знаєш. Правильно? Китайська. Так. Ще яка була? Ще польську вчу, іврит вчу, ну, знаю російську, українську та вчу англійську. Ну, китайский, японский — это очень тяжело выучить. Я тоже как-то ходила на пару уроков японского, а потом на китайского. Это просто запомнить очень тяжело. Насправді, це дуже важко. Це дуже важкі мови, і там потрібно мати, знаєте, дуже велику усидчивість для того, що та велике бажання, щоб їх вивчити. Тому що ну, так, це ж перші язики самі тяжелі. Так, тому якби я ви в мене тут лінгвісти зібралися. Насправді, це дуже класно. Великі молодці. Просто вау. А ви скільки? Я скільки? Ой, ну, по-перше, це французька, по-друге, це англійська, по-третє, це трохи польська, не можу сказати, що на високому рівні, але на такому, середньому. Польська, українська, російська, тому, якби, на даний момент це 5 мов. Тобто, ну, найголовніше для мене це французька, якби, це моє таке кохання. Англійська, французька, українська, польська і російська, тобто, ось таким чином. Хотіла би ще також вивчити італійську мову, тому я сподіваюся... Ой, вам буде точно. Очень легко, это просто. І говорили, що якщо ти маєш базу французьку мову, тобі італійську буде дуже просто вивчити, тому ну, да. І от якщо ви знаєте іспанський, от як я от цифри знаю, я, блін, така, я говорю, так вони ж одинакові, блін. Ну ні, там немного різні. От зараз, от во французькому тут є много таких слов, там, де пишеться так, а читається совершенно по-другому. Так вот, і якщо прочитати не как они по-реальному звучат, а именно
прочитати по буквам, то прям точно-точно, як італіянський. Так, це так і є, насправді. Тому, якби ми з вами ще не проходили всі правила того, як потрібно читати французькою мовою, це буде на наступному уроці, а сьогодні все, в нас все ж таки це в цифри. Ми запитаємо, як це читається, а потім вже ми будемо з вами працювати саме з правилами того, як потрібно читати французькою мовою. Тому ви великі молодці. Так, у мене перший стоїть Дамір. Дамір, будь ласочка, від 0 до 10. Прочитай. Zéro, un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit, neuf, dix. Молодці, супер, клас, молодчинка. Так, наступна в мене Даша. Даша, будь ласочка, від 0 до 10. Un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit, neuf, dix. Молодчинка, все супер, супер. Дякую. Вероніка, будь ласочка. Zéro, un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit, neuf, dix. Молодчинка, дуже класно вийшло, супер. І Софійка, ти остання виходить, так понизу я йду потім. Zéro, un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit, neuf, dix. Молодці, все правильно. Молодчинки, все гарно прочитали, тому можемо з вами рухатись подалі. Зараз хочу вам задати таку, знаєте, якби невеличкий спойлер. А вам потрібно слідкувати за тим, що будете траплятися з сімірочкою, коли ось, наприклад, у нас 16, це добре, а ось після 17 і після, наприклад, там 60, то вже будуть такі прикольчики. Тому це такий спойлер, я вже якби вам не спойлерила трохи, але це буде дуже цікаво і будуть дуже великі зміни. Тому слідкуємо за такими цифрами. В іспанському як... теж так, з 17 до 19 і 16. Так. Але я знаю, що в іспанській якби це стосується від 17 до 19, а у французькій ще, так, подалі, так. Ще й подалі там буде, тому так. Добре, давайте тоді разом з вами прочитаємо, зроблю ось тепер такий, такого кольору будемо писати. І так, давайте ми з вами прочитаємо 11. Онз. Онз. Молодці. Дуз. Дуз. Трез. Трез. Каторз. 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 Зараз допишу. Конз. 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 Тез. Тез. Дісет. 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 Дісвіт. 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 Дізнеф. Дізнеф. І ван. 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 Молодці, давайте тепер все це разом прочитаємо. Онз. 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 Douze, treize, quatorze, quinze, dix-sept, dix-huit, dix-neuf, vingt. Молодці, дуже класно прочитали. Давайте тепер будемо, так сказати, з кінця йти. Так, Софійка, будь ласка, від 11 до 20 прочитай самостійно. Онж, дюз, тез, катокс, камж, сез, дісет, дісвіт, дісньов, ван. Молодець, дуже класно вийшло, супер. Так, будь ласочка, Вероніка, ти наступна. Онз, дуз, трез, каторз, канз, сез, дісет, дізуй, дізнеф, ван. Молодець, все дуже класно вийшло, дякую. Так, Даша, будь ласочка, від 11 до 20. Онз, дуз, трез, каторз, канз, сез, дісет, дізуй, дізнеф, ван. Молодчинка, все супер. І Дамір, твоя черга, будь ласочка.
On the truth, cartoons, cans, says, this says, this sweet, this bun. Ван, молодці, дуже все класно вийшло, молодці, ви все дуже класно читаєте, мені це дуже подобається, молодчинки. І так, зараз я буду вимикати на секундочку презентацію, я перейду до наступного, до аркушу, для того, щоб ми далі могли з вами познайомитися з наступними цифрами. Дивіться. Так, зараз перейдемо ось сюди. Ви бачите мій, якби такий, як його називається, білий аркуш, правильно? Бачите перед собою білий екранчик? Так. Так, да. Дивіться. Ось ми з вами зараз порахуємо від 20 до 30. Але є один нюансик. Не те, що нюансик, а таке правило, яке потрібно запам'ятати. Я хочу його порівняти з однією такою деталлю. Я думаю, це вам буде знайома деталь. Зараз вам розповім. Дивіться, коли ми хочемо сказати 21, як ви думаєте, що нам потрібно зробити? Ось у нас вже 20 написано «вон». А що потрібно ще? Написано? Мені кажеться, один просто додати. Так, ось так. Так, мабуть. Давайте ще я вам покажу. Так, сюди напишу «траунт». «Траунт» – це в нас 30. «Траунт» і тут «ам». Але дивіться, в чому тут є прикол. А кожен раз, коли ви хочете сказати «21», «31», «51», «81», тобто все те, що пов'язане з єдиницею, то між цими двома словами «вау», «ан» в нас має бути ось таке слово, яке пишеться з двома літерами «ете», і читається це як «е», тобто «вантеан», «трантеан», тобто це як зв'язує, якби зв'язує ось ці два слова, тобто це якби, якщо перекладати, 21, 30, і один, 41. І це стосується лише єдиниці. Наприклад, якщо ви хочете сказати 22, то ви просто пишете вам, а потім де. І все. І потім це так ж само буде працювати з кожною цифрою. Тобто 22, 23, 24. Але коли це з єдиницею, завжди ми робимо ось цю зв'язочку. І я її іноді називаю, знаєте, для того, щоб запам'ятати, коли ми садимося до машини і ми хочемо поїхати, яку ми передачу включаємо? Першу, ну тобто це в нас першу передачу для того, щоб поїхати. І ось, якби для того, щоб це запам'ятати, ви можете собі запам'ятати, що для того, щоб машина поїхала, тобто для того, щоб ми почали з вами рахувати, нам потрібно вімкнути ось цю першу передачу, або, знаєте, можна сказати, там драйв чи щось такого. І ви запам'ятовуєте, що це пов'язана перша передача з першою цифрою, тобто це один. І такий, ага, точно, це в нас перша передача, нам потрібно зробити ось цей зв'язок «е», тобто «вантян», «трантян», «трантян» і так далі. Зрозуміло? Так. Так. Ось просто це таке, ну я не знаю, мені якось це до голови прийшло, і я так і роблю, що ось можна робити асоціацію з тим, що якби з тим, що почати рахувати, якби почати рух, це як перша передача. В інші все, ми більше нічого не вимикаємо. Там просто йде «вон де», «вон два», «вон катро» і так далі. Так, бачиш, що Софійка підняла ручку, будь ласка. Так, я хотіла сказати, кстати, вот а в итальянском языке как раз наоборот, вот надо добавить, но то только с единичкой, а в итальянском вот всегда так. Вот смотрите, например, 20, 20, а надо сказать, если 21, то надо 20 и убрать 20, и 1 добавить, 21, 22. Ага, цікаво, цікаво, насправді. Так, тут в единичке наоборот надо убирать «и», а в остальних добавляючи її. А, слухай, ну також, бачиш, якесь правило, яке пов'язане з єдиницею, просто в італіянській це одна, а в французькій мові це інше правило. Тому так, це так і є. Тому просто запам'ятаємо, що першу передачку вмикаємо з першою цифровкою, потім нічого не додаємо. Так, я думаю, що тут все зрозуміло. Так, дивіться, зараз повернуся до презентації. Так, презентація ось сюди. Дивіться, так, зараз воно завантажується. Бачите, да, презентацію мою? Так, менше. Так, чудово. Тоді, дивіться, давайте ми з вами, хто хоче порахувати від 20 до 30. Хто з вас хоче порахувати від 20 до 30? Ну, давайте я.
Давай, Софійко, будь ласка. Ось якби правило лише з єдиничку, а далі ти просто говориш «Вон де», «Вон тхуа», «Вон кетхо» і так далі. Ой, в мене тут малюнки не залишились. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой. Зараз я вам все підпишу, тому що це трохи важко читати. Одну секундочку, вони щось мені вдалились. А перше «Вон чан»? Так, «Вон чан». Да, зараз «Вон чан», «Вон чи ду», «Вон чи вент тро», «Ван кят», «Ван сенк», «Ван сес», «Ван сет», «Ван вит», «Ван неф». Зараз так, я усюди. Я забула 30, так буде. Зараз таунт. Раунд. Зараз, вибачайте, щось в мене ці усі надписи вдались. Я зараз не пишу, щоб вам було легко, тому що це дуже складно поки що. Зараз мені буквально одну секунду, я все підпишу. Онсе. Дусе. Тхесе. Каторсе. Каторсе. Каунсе. Каунсе. Сес, дисет, дисвит, дисне, вау. Ось тут ми просто читаємо як вау, без те, і тут таунт. Поки що тут ми ось зупиняємося з вами. Траунд. Отже, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 30. Все. Так, будь ласка, дивись, тепер, Софійко, можеш прочитати вже по правильному варіанту. Від 20 до 30. Добре. 1, 2, 1, 3, 1, 4, 1, 5, 1, 6, 1, 7, 1, 8, 1, 9. Нев, Ванді, Трант. Молодчинка, дякую. Так, дивіться, зараз у кожного буде спроба, тобто прочитати, порахувати від однієї цифри до іншої. Дивіться, значить 30 це було за Софійкою. Тепер від 30 до 40 давайте порахує Вероніка. Давай так зробимо. Тобто 40 це в нас читається як карант. Каунт. Okay. Тобто від таунт до караунт порахувати. Будь ласка. Трант ен, трант ду, трант тва, трант катер, трант санк, трант сіс, трант сет, трант уіт, трант неф, караунт. Молодець, все чудово, умниця, класно. Yeah. Так, будь ласка, давайте тепер від так, зараз не пишу. Можна сказати? Так, звісно. Вот, смотрите, просто 50, ну, і от, видите, написано, ну, якщо читати прямо вот так, не по правилу, а просто прямо по буквам, вот так, то, как, ну, cinquante, да? Ага. Вот, это по буквам так, а в итальянском cinquante. Ага, я зрозуміла. Поэтому пишутся они как бы практически одинаково, але но вот читаются по-разному. Клас, буду знати, добре. Ну, бачите, які це схожі мови, тому мені здається, якщо я... Вот quaranta, вместо вот quaranta, cinquanta. Клас, слухай, буду знати, дякую тобі, дякую, молодчинка, що ти все це знаєш, бо так багато мов, ви мені так відкриваєте також мої знання щодо цих мов, тому що я не завжди знала, що ось, наприклад, в італійській мові майже так, ну, також саме все читається, просто во французькій по інакшим правилам. Я ж взагалі італійську не знала, я просто приїхала сюди, в Італію, так як я зараз тут. Ну, і так. От, ну, як би вибору не було, вчити, не вчити. Ну, звичайно, тобто ти... І там... за 2 місяці я вивчила італійський. Ось, бачиш, як класно вийшло, молодчинка. Добре, тоді дивіться. Нас і лише... тепер я хочу бути переводчиком. Це... Ілі хірургом. Це неймовірно, тому що якщо ти знаєш такі мови, ти можеш спокійно працювати і перекладачем, і дуже великих інших компаніях, сферах і так далі. Тобто для тебе будуть відкриті завжди найкласні, найцікавіші вакансії та роботи для тебе. Так. Якщо ти знаєш, мені дуже... мама завжди говорить, то, що якщо ти знаєш, будеш знати 6
даже 5 языков – это база. А потом тебе будет все легко, они все похожи. Вот я выучила испанский, и тут очень быстро выучила итальянский. Вот сейчас мне очень легко учить французский. Так, тому що ти отримала цю базу, вони дуже всі схожі, вони схожі, але якби є основні відмінності та те, чим вони відрізняються. Так, особливо в граматиці. База, вона схожа, тому якби тримаючи цю базу в голові, вивчивши її, буде дуже важко, ой, дуже легко вивчати інші мови. Ну, це не стосується німецької мови. Якщо ми знаємо там італійську, іспанську, воно якби нам не спростить навчання у німецькою мовою. Ось німецька мова – це інша така сторона. Да. Так, добре. Будь ласка, Даніх, від 40 до 50 порахуй. Тобто від count до some count. Карант. Я нічого не слышу. Боже, Даніх, як ти зміг це все прочитати, коли в тебе такий шум? Тобто ти все правильно прочитав, але тобі це не заважає такі звуки? Не сильно. Ну добре, я зрозуміла. Тому ти вистояв це і все правильно прочитав. Молодчинка. Але потім буде гарна бесідка у нас. Але потім у нас буде гарна бесідка. Я зрозуміла, то це ремонт. Ну, видно, що ти в цьому. Так, я зрозуміла, це в тебе ремонт. Так, ну, найголовніше, що буде... Ти навіть, я ж говорю, що ти великий молодець, що ти, не дивлячись на ці всі звуки, ти прочитав все класно, молодчинка. Так, тоді... Це не ремонт, а будує. А, тобто будування нової, так? Будування нової. Так. Я думаю, так. Дуже класно. Добре. Тоді, дивіться, ми зупинились на some count. Наступна 60 це в нас soissant. Soissant. Soissant нам потрібно, бо щось нам залишається для Даші. Даша, будь ласочка, порахуй від 60 до 70. Soissant і ось soissant. А на італійському soissant. Soissant, ну так. Учіть італійський, умай вам совет. Так, добре, Даша, будь ласка, від 60. Заканчу ан, заканчу до, заканчу два, заканчу катер, заканчу санк, заканчу сі, заканчу сет, заканчу вид, заканчу нов, соасан. Ось, молодчинки, так, я випадково неправильно тобі сказала, щоб прочитати від 60 до 70, тому що ми ще нарахували від 50 до 60, тому ти, молодчинка, все правильно порахувала. Отже, дивіться, ось ви все порахували, ви великі молодці. Давайте ми ще раз з вами повторимо від 20 до 60, а потім перейдемо до наступного правила. Давайте разом це все скажемо. Вам. Вам. Хаунт. Trente. Trente. Quarante. Quarante. Cinquante. Cinquante. Soixante. Soixante. Молодці. Отже, добре, дивіться. Так, зараз я вимкну демонстрацію екрану, і ми перейдемо до нашого листика. І так, зараз починається найцікавіше в цифрах французької мови. Дивіться, яким чином це все працює. Ось ми з вами спокійно порахували до 60. Тобто для нас, якби 60, це в нас було soixante і так далі. Тобто soixante. Soixante un, soixante deux, soixante trois і так далі. Давайте ми з вами порахуємо до 69. Ось 69 це в нас soixante neuf. Soixante neuf. І дивіться. Нам потрібно з вами зробити 70. І французи такі думають, так, ну якби тут в нас мають бути зміни після цифр, які мають собі якусь там сімірочку. І вони такі сказали, що будемо робити приклади. І для того, щоб зробити 70, ось ми робимо такий приклад, нам потрібно 60 п
плюс 10. І, звичайно, ми отримуємо 70, тому що 60 плюс 10 – це 70. Тобто це буде звучати як soixante, як soixante dix. Тобто soixante dix. Дивіться. От це, так. Ось це. Можна я скажу? Так, звичайно, Демі, будь ласка. У китайській мові спочатку там і останчі, ну, там цифри, а потім, щоб створити там, наприклад, 11, треба 10 та 1, 6 і. А якщо там створити 20, то арші, а якщо вже 21, то арші і. Вау, ну це також і цікаво дуже, буду знати. Але ти мені потім скажеш наприкінці уроку, що складніше, рахувати і китайською чи рахувати французькою? Дивіться, а давайте ми подумаємо з вами разом. А як потрібно зробити 71? Який потрібно зробити приклад? Як ви думаєте? Ні, ви просто можете на російську. 60 плюс 11. Так, все правильно. 60 плюс 11. Так? Я шутку так сказала. Де так і є? Soixante. І потім ми просто говоримо з вами onze, тому що onze – це 11. Soixante onze, soixante douze, soixante treize, soixante quatorze, soixante quinze, soixante seize, soixante dix-sept, soixante dix-huit, soixante dix-neuf і так далі. Тобто дивіться, якщо ми хочемо з вами зробити 77, це буде 60 плюс 17, тобто це буде soixante dix-sept, тому що dix-sept це в нас 17, soixante це в нас 60, 60 плюс 17 це в нас 77. Отже, давайте ми подивимося, яким чином ми робимо 79. Хто мені підкаже, що мені потрібно поставити сюди? 60 плюс... 19. Так, плюс 19. Це буде звучати як soixante. Soixante dix... Так-так? Dix-neuf. Так, dix-neuf. Абсолютно правильно. Soixante dix-neuf. Все вірно. А тепер нам потрібно сказати 80. І це, як би так сказати, вам перший ступінь. Ну, навіть не перший ступінь складності, але якби така перший ступінь складності серед всіх цих цифр. Тобто дивіться, щоб зробити 80, нам потрібно знов-таки зробити приклад. І приклад 70 плюс 10 чи 60 плюс 20. Якщо б так все було просто, якщо б все було так просто, це 4 помножити на 20. Йомай. Це 80. І це буде звучати 4. 4. 4. 20. 20. 4 помножити на 20, це в нас 80. Тобто 80 звучить 80. Як ви думаєте, а як мені потрібно зробити 81? Ваші думки, який це має бути приклад? 4 помножити на 21. Якщо буде 4 помножити на 21, це в нас получиться плюс ще 4, тобто це буде плюс ще 1/4, тому що 21, якби ми там положили. Тому? Ні-ні-ні, нам потрібно поїхати. 5 помножити на 1, на 20. Якщо б так все було просто, ні, це було краще. Я вже розумію, що китайською рахувати легше. 4 помножити на 20 і плюс 1? Да уж. 4 помножити на 20 плюс 1. Я взагалі не розумію, їм що робити? Було нічого. Ні, щоб зробити все, як остальные. Ну, до 70. Французи полюбляють виділятися. Це така в них ось система, ось ця логіка. Молодці!
І це про те, що я вам говорила, що є, ось коли я працювала з маленькою дуже дівчинкою, це дуже складно пояснити дитині, що це так працює. Тому дитина має просто запам'ятовувати, як це пишеться, дуже великі ці цифри. Тому що якщо ми з вами ми розуміємо трохи, ми можемо скласти цей приклад і як якось його сказати. А коли тобі ось, наприклад, ви маленькі, вам 6 років, вам потрібно вивчити одну, наприклад, там цифру 82, а це виходить раз, два, три слова дуже великі, звичайно, це дуже складно. Але ось це такий це така французька мова. Тобто, 4 це в нас 4. 4. 4 1 1. Так, і не забуваємо про першу передачу, тому що це ж єдиниця. До цього у нас була 11, тобто ми нічого не робили, це просто було soixante-onze, тому що це 11. А через те, що це єдиничка, ми робимо ось цю першу передачку et un. Тобто 81. Тобто получається, а потім 82. 83, 84, 85, 86 і так далі. Давайте ми з вами зробимо 89. Ось ми зробимо 89. Це 4 помножити на 20 плюс 9. Тобто 4. Абсолютно правильно. А тепер ми з вами зробимо 90. І я вам просто вже покажу, як це потрібно зробити. Це 4 помножити на 20 плюс 10. Так, це 4 помножити на 20 плюс 10. Тобто замість 9 ми пишемо якби 10. Тобто це в нас виходить 90. Але дивіться, якщо ми хочемо зробити 91, це вже 4 помножити на 20 плюс 11. І замість «діс» ми пишемо «онз». «Онз». І так далі. «Катравон 13», «катравон 14», «катравон 15», «катравон 16», «катравон 17», «катравон 18», «катравон 19». І потім в нас буде 100. До 100 ми з вами дійдемо. Тобто ви просто уявіть, ось зараз для вас це було, наприклад, дуже складно почути те, що я так багато тараторила. І ось коли це потрібно вивчати, найголовніше маленьким дітям, ну це насправді складно, і іноді дуже багато людей не полюбляють ось цю тему через те, що це треба ось так запам'ятовувати. Але я вам поясню потім трохи пізніше, яким чином ви можете гарно це запам'ятати, яким чином для вас це буде легко рахувати. Бачу, що Софія підняла ручку. Да, в общем, я раньше не замечала то, что вот реально в итальянском тоже, вот чтобы с единичкой надо убирать, и я раньше этого не замечала. Мне никто не помогал это учить, потому что, мы все приехали сюда и не знали этого языка. Мне никто не мог помочь, поэтому я просто учила, я просто брала переводчик и именно запоминала. А я не знала, правил. Сейчас я, конечно, знала школу, закончила 5 класс. Вот. И поэтому я там уже выучила грамматику, и, кстати, я грамматика, это они должны это знать, вы чё, я приехала, я там, меньше года нахожусь, а лучше всех была. Вот видишь. Даже в грамматике, в том же итальянском, их родном языке. Я хочу сказати, що в мене така є ситуація, в мене моя племінниця, вона проживає в Німеччині. І вона завжди вивчала німецьку мову, коли почалося ось повномасштабне вторгнення, вони з батьками виїхали до Німеччини, тобто вона зараз там. І щоб ви розуміли, вона в школі, вона ходить до школи, вона займає перші місця по німецькій мові, по німецькій літературі, по німецькій історії, і що там, по німецькій музиці, тобто їй деякі... Це реально, просто я приїхала, говорю, камон, ви що, це ваш рідний язик, а я лучше всіх по-італіянському, не тільки в італіянському. У них це є такий момент, і тому деякі вчителя говорять, боже, як є Ульяна, що ти робиш? Ми не можемо поставити українку на перше місце з німецькою, коли вона вчається в німецькій школі, тому що в неї дуже великий рівень німецької мови, і саме ось по граматиці, по правильності, ось там написанню творів і так далі, вона займає перші місця. Тобто в неї саме мислення, воно в неї німецьке краще, ніж у
корінних жителів Німеччини. Тобто ось такий є момент, тому так, насправді, це так і є. І ось я дуже тебе гарно розумію, чому в тебе це такі гарні результати. Це таке є, і ми і відрізняємося іноді таким чином між іншими. Так, я ще хотіла сказати, ну, тут в Італії, ну, як, я забула, блін, суд. Я пам'ятаю на італьянському, забула на русском. Ну, смотрите, є вверху, внизу Італії, це як? Верховний суд Італії, Верховний суд? Да. Вот, і внизу, ну, тут в Італії, тут, как бы, очень, ну, прям тупые люди. Там на севере хорошие, конечно. Ну, нормальные там, более-менее, но там нормально прям. А вот тут вот там, где я, это просто... Не... И они вообще просто не могут понять, как я за 2 месяца выучила итальянский, за 2 месяца. 2 месяца, это просто неимоверно, это великое. Вот, я лучше все... Не говорят, там, вся школа про тебя говорит, просто... Они просто не могут понять, как это возможно. Мол, того, что приехала за 2 месяца, выучила итальянский, так еще лучше бы всех их вместе взятых по предметам. Ну, ось бачиш, все, ось такий в тебе талант є, це твоє призначення, ось це мови, це твоє призначення, тому використовуєш. Ні, ну, звісно, в Україні я теж була лучше всіх. Ну, я просто говорю, що мова – це твоє призначення, і я ж говорю, найголовніше – це правильно втілити ось ці знання, втілити в то русло, і для того, щоб ти отримувала не лише задоволення від своєї роботи, від навчання, а й також отримала великий, я навіть забула, як це сказати українською, кругозор, тобто кругозор світу, щоб ти побачила дуже багато чого у світі з цими мовами, тому я... Мови – це дуже важливо. Ще раз це підкреслюю. Це ще раз підкреслюю. Так, я бачу, що Вероніко хотіла щось сказати. Ні? Хотіла. Так. Щодо цього, от, у вас якраз пішла розмова по цьому, що за граматику, що, ну, насправді, коли ми вчимо якісь мови, мені здається так, що ми просто більше в них занурюємося, бо ми, ну, я коли вчила англійську, я трохи боялася, так думала, ну, от якщо я поїду, наприклад, в Англію і скажу не те слово, то мене ніхто не зрозуміє. І я якраз через це в мене було, ну, таке більше як мотивація, ну, так скажемо. То через це я старалася більше саме брати увагу, звертати на це. Хоча тепер всі кажуть, що англійці розуміють нас і без того, навіть якщо ми робимо якісь помилки. Ну так, вони це 100% розуміють. І що я хотіла також сказати, ось щодо ваших усіх слів, от Вероніка, Софія, я себе пам'ятаю, я завжди спілкувалася, ну тобто до цього, до останніх років я спілкувалася російською мовою. І коли мені почалася російська мова в школі, наприклад, ось я пішла, наприклад, у мене була російська мова, я дізналася стільки правил російської мови, що я не знала, тобто ми розмовляли, так? Але я не знала, так. Чому я так розмовляю, чому саме я так говорю, це такою мовою. Тобто, якби для мене українська, я її спочатку я її вивчала, тому що, і тому я розуміла, чому я так розмовляю. А російською не дуже розуміла, чому саме так. А чому... Так, російський язик – це ще третій язик, найтяжчий в світі. Так, і я ще хочу сказати, що ось мені здається, що через те, що все ж таки німецька мова, чи там італійська, чи щось таке, це просто рідна мова, це рідна мова, яку вони вже знають з дитинства, вони можуть просто не задумуватись, а чому саме так? Не дуже сильно углублятися в цю граматику, і тому це в нас також саме буває. Ось, наприклад, я ж говорю, що я коли вивчала ось російську, для мене це було, типу, ну, якби я думала, що я дуже класно знаю російську, мені що це в російська, 100% отримую гарний бал. Але ні, не дивлячись на те, що я була носієм цієї мови, то якби я мала не дуже гарні оцінки по цієї мові, тому що колись я думала, це ж розуміла правила, а потім така, а ні, потрібно було працювати з ним, щоб це зрозуміти. Так, от я в Україні теж вчила, коли русським, у мене просто взагалі частна школа була. Я говорю, у мене просто взагалі частна школа була, а частна школа там на русском говорять. Mm-hmm. Ну, конечно, сейчас уже убрали полностью русский везде. Mm-hmm. Ну, в общем, вот, и я когда учила русский, ну, как бы, я и так знала, как бы, это Одесса, в Одессе все на русском говорили. Mm-hmm. Вот, так вот, и я такая, ну, учила себе, просто правила были, там, просто сравнивать со всеми остальными, если с украинским, да, ну, просто в русском очень много правил. Ну, я все равно была отличницей.
Ну так, хвилинка, насправді, тому що я ні, я була до 4 класу у російській школі, а потім я вже мама просила, я говорила, я хочу вона була, ну, моя мама розуміла, що я не можу навчатися і подалі там в російській школі, коли я проживаю в Україні. Ну це якби ну, неправильно з російською мовою. Так. В 5 класі я собі гарно вступила з гарними балами в український клас, і все, якби з 5 класу по 11, і по сей день я завжди працюю з українською мовою, і іноді ось я зараз навіть переходжу повністю на українську мову. Іноді я забуваю, що після роботи я приходжу додому, в мене мама якби спілкується російською, а я така вже починаю українською розмовляти, тому що для мене це вже якби... А я ж мама ще знає італійську мову, розказати. У кожного своє, так, ви молодці. Насправді, ось, мови, ще раз, я буду це повторювати, це можливості. Мови – це от можливості у цьому світі. Набуть, навіть ви можете не знати якусь гарну, якусь специфіку, знаєте, спеціальність вузьку. Якщо ви знаєте мови, ви просто себе зможете завжди мати подушку безпеки, навіть якщо щось там не трапиться з одною роботою, щось там не вийде, у вас завжди є ця подушка безпеки, і вона вам відкриває можливості, відкриває світ. Тому давайте ми зараз з вами якраз таки, в нас залишається 10 хвилиночок, ми зараз ще раз це все повторимо, пройдемо гру і будемо завершити, тому що мені потім потрібно буде бігти до лікаря, тому я хочу з вами це все стигнути. І так, ми з вами зупинилися на 99. Це в нас 4 помножити на 20 плюс 19. Тобто, 99. І французи такі думають, так, ну, ми якби вже помучили усіх з 70 до 90. Ми такі думаємо, ну, ладно, все ж таки 100 буде попроще. Це буде просто сам. Тобто, знаєте, вони так спустилися з небес і такі, ну, все ж таки, ладно, буде просте вам 100. Тобто, до цього 99 – це 99, а потім 100 – такі 100. Знаєте, це як таке успокоїтельне, я забула, як це українською сказати, успокоїтельне і все. Ось ми пройшли з вами від першої цифри до останньої, тобто від єдиниці до 100. Тобто, останньої в плані того, що на сьогоднішній рік ми підготували. Тому давайте ми з вами все ж таки зараз ще раз порахуємо від 70 до 80. Хто хоче порахувати від 70 до 80? Софія, Вероніка, Даша, Дамі, хто хоче з вас? Це не складно. Вероніка, давай ти. Мені здається, це класно. Давай, Вероніка. Так, я тільки згадую просто правила. Я тобі зараз я тобі скажу зараз. Одну секундочку, я намалюю. Дивись. Якщо ти хочеш сказати від 70 до 80, то тобі потрібно до 60 додати 11, 12, 13, 14, 18. То 19, а потім ти вже говориш 80, тобто тоді, коли ми використовуємо 80. Окей, давай спробуємо. 70, 80, 70, 80, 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 80
і Дашу. Дашу, будь ласка, від 80 до 90. Зараз поясню, яким чином. Так, зараз це оберу малюнки. Ось дивись, 80. Спочатку тобі потрібно сказати 80, а потім до цього просто додати 81, 82, 83 і так до 10. Тобто тут трохи легше з цим буде. Давай спробуєш від 80 до 90. Молодчинка. Так, Даміх, давай порахуємо від 90 до 100, будь ласка. Від 90 до 100. Яким чином? 90, це в нас 90. Якщо ти хочеш сказати 11, то тобі замість 10 треба сказати, наприклад,
В мене так чуло, мені дуже погано чутно. Та ви можете погано мене чути. Я можу спробувати, якщо хочеш прочитати від 90 до 100. Тобто це 4 avant 11, 4 avant 12, 4 avant 13, 4 avant 19. Давай спробуємо. Чи трохи складно прочитати зараз, так? Мабуть, в інший раз, так? Так. Так, давай так і зробимо. Все добре. Отже, давайте тоді, скажіть, будь ласка, наскільки балів ви можете оцінити за складністю цю тему з цифрами? Ну, десь 7 з 10, я б сказала. Так. 10 з 10. Так, Даша, для тебе як? Мабуть, або навіть 15 з 10. 15 з 10. 100%, так. Так, Даша, а для тебе? Для мене не було складно, ну таке 8, мабуть. Добре. І Софійка, для тебе? Мені 2. Ну так, трохи складніше, але нормально, знаєш базу. Ви великі молодці, просто клас. Тому давайте ми зараз сюрдесно. Ну, але цифри на французькій набагато складніші, ніж на китайській. Казалось би, китайська мова, там має все буде складніше, але ж таки французька, вона тоді плюнула і така, а ні, в цьому я складніше. Тому так. Добре, давайте тоді ми зараз чудесенько перейдемо до нашої гри. Одну секунду. О, Боже мій, куди? О, ось тут має бути. Ні. У мене 2 із 10, 2 тяжело, тому що тільки от з 70 там почалось, тільки з-за цього. Я зрозуміла. Ну все одно, я зараз поняла, тому мені дуже тяжело. Клас, молодці. Зараз, на секундочку, ось воно тут має бути. Так, демонстрація екрану, на секундочку. Так. Дивіться, яким чином ми тут будемо робити? Так, це в нас буде знайти пару. Ось, робимо знайти пару, це класно. Ось це. Дивіться. Так. Яким чином ми будемо тут працювати? Ось перед нами виїхала ось ця цифра. Що це в нас за цифра? 20. Так, давайте ось так по черзі. Спочатку Софійка. Так, це 20. Добре. Так, Вероніка, зараз до нас буде виїжджати... Ось ця цифра, sound count, sound – це 5, означає, що це буде 50 з чимось. 50. Мене чути? Так. 55. Так, молодчинка, все правильно, 55, супер. Так. На українській все підписано. Що? Тут на українській підписано правильно. Мені здається, що на російській правильно. Мабуть, я не знаю, я не дивилася, на якому зараз був сайт, на якій мові треба подивитися. Так, це в нас Даша, будь ласочка, Даша, що тут ти бачиш перед собою? Траун – це 30. А де – це 2. Це 32. Молодчинка. Так, наступна до нас виїжджає Суастан. Я ще час, так? Так, зараз Дамір. Будеш зараз Дамір, а потім ти, Софія. 60, 69. Майже правильно. А дивись, 14 – це в нас 14. Тобто 60 плюс 14. Скільки? 74. Ось, і ось вона 74, дивись, як ви. Молодець. Так, Софійка, приготуватися до тебе. 69. 69, так, все правильно. Вероніка, твоя зараз буде черга. Суасан Діс. Діс. 70. Молодець, так. Так, наступна Даша. 41, ось це наша. Перша передачка. Це 41. Молодець. Супер.
Так, Дамір, будь ласочка, ось тут, бачиш, на тебе виходять такі складні варіанти. Це щось пов'язане з 80. Ось тут «туа» – це підказочка. 23, 80 додати 20. Точніше, тут це виходить 83, тому що, дивись, 80 – це в нас 80, а «туа» – це 3. 80, це у нас 83. Молодчинка. Так, Софія, наступна твоє. 98. Молодчинка. Так, Вероніка, будь ласка. Ну, зараз залишилися легкі. 15, да, правильно. Це 15. 15. Угу. Так, Даша, для тебе. Угу. Це 17. Молодчинка. І найскладніше для Даміра. Так. А, ну 7. Чому така легка? Я ж говорю, найскладніше для Даміра вийшло. Молодці, все дуже класно вийшло. Тоді, скажіть, будь ласка, як тобі цей урок? Сподобалось? Які так, ваші? Дуже сподобалось. Молодець. Концерт, на який ви не зможете прийти, ви можете подивитися в записі. Він буде 100%, його будуть виставляти, тому я вам бажаю гарного концерту, відпочивайте. Я сподіваюся, що це буде класно, тому я вас відпускаю. Я вам бажаю, найголовніше, мирного неба. Дуже дякую за те, що ви були. Це я вам написала, це буде телеграм-каналі, тому всім гарного вечора. Огевуар, салю! Гарного вечора! Огевуар! Огевуар, салю! До слідучого! До слідучого!